Мама шестирічної Єви Наталія Санчук розповідає, що її доньку виписують після операції на серці, яку робили у Хмельницькій міській дитячій лікарні. І нам сказали, що потрібно оперування, і ви можете вибрати, де ви хочете, чи тут в Хмельницькому, чи в Києві. Я ще так здивувалася, що у нас почали такі операції робити, бо минулого року цього не робилося. От я кажу, звичайно, в місті. Ну, по-перше, це логістика, набагато ближче, не треба тратитись на дорогу. Чотирирічна Емілія очікує на випуску після операції на серці, розповідає її тато Едуард. Ми не боялися, що буде в Хмельницьку саме проходити операція. Дитина почуває себе гарно після операції. П'ятьох дітей із вродженими вадами серця, відкритими артеріальними протоками прооперували у Хмельницькій міській дитячій лікарні, розповідає дитяча лікарка-кардіологиня закладу Мальвіна Мельник. Каже, вперше почали робити такі оперативні втручання у закладі. Найменшій дитині було 1,5 року, найстарші – 10 років. Діти абсолютно добре почуваються, ніяких на даний момент не виявлено післяопераційних ускладнень. На обліку із вадами серця у Хмельницькому перебуває близько 1000 дітей, каже Мальвіна Мельник. За її словами, 30% із них потребують оперативного втручання. Щодня ми виявляємо певні вади серця, чи це новонароджена дитина, чи це діти старшого віку. Але ми щодня беремо на облік по кілька нових пацієнтів. Кількість дітей з вадами типу відкрита артеріальна протока зараз у нас близько 40. Це ті, які потребують. Нині на базі Хмельницької міської лікарні виконують лише прості оперативні втручання на серця, каже дитяча лікарка-кардіологиня. Ми сподіваємося на те, що ми цей бар'єр подолаємо технічних ресурсів і зможемо надавати більш ширшу хірургічну допомогу. Кардіохірург столичного центру дитячої кардіології і кардіохірургії професор Олександр Романюк, який оперував дітей у Хмельницькій міській дитячій лікарні, телефоном розповів про співпрацю з хмельницькими колегами. Співробітництво почалося вже давно в якості консультацій, і ми дійшли до того, що пора і починати сумісну хірургічну діяльність. Оцінивши можливості лікарів, відділення реанімації, хірургічне відділення, ми вирішили, що можна оперувати нескладні. Була повністю бригада Хмельницька, анестезіолог, асистент, операційна сестра. Дуже сподобалось ентузіазм і бажання спеціалістів, перш за все молодих спеціалістів. Але бажання одного мало, треба розвивати, перш за все, матеріально-технічну базу. Мета колективу Хмельницької міської дитячої лікарні – розширити спектр операцій на базі закладу, щоб самостійно оперувати до 70% патології серця, розповідає дитячий хірург лікарні Тарас Єремієв. Потрібно готуватися як спеціалістам, як нам, особисто мені, наприклад, проходити спеціалізацію, навчання. Так само і самому закладу потрібно підготуватися для цього, закупити відповідне обладнання, інструментарій. Великий відсоток самої операції вже було здійснено мною, в принципі, крім важливих етапів виділення саме відкритої артеріальної протоки. Це досить тендітна маніпуляція, високотехнічна, яку проводив кардіохірург. Я думаю, що ще кілька разів він приїде до нас і, ну, без проблем можна буде робити самостійно такі операції. Наступні операції на серце у Хмельницькій міській дитячій лікарні планують продовжити вже за місяць. За словами Мальвіни Мельник, 5 прооперованих дітей почуваються добре і нині вони вже вдома. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.